Кількість паркувальних місць у Дніпропетровську збільшиться у 2,5 рази. До 1 лютого 2017 планують створити близько 30 нових альтернативних майданчиків, де можна безготівково оплатити місце паркування. Ціна фіксована 7-10 гривень на годину. Готівку якийсь час також прийматимуть, але реформа передбачає повну заміну такого способу оплати. Натомість операторів, які надають послуги з паркування, навпаки, поменше. В ході конкурсу одразу відберуть 4, а за висновками наступного півріччя складуть договори лише з найкращими. Це додаткова мотивація для підприємців та персоналу не класти гроші за паркування собі в кишеню. Втілення проєкту розпочнеться 1 травня із облаштування тестового майданчику біля Мост-Сіті-центру. На самом деле в городе достаточно места, чтобы парковаться. Просто почему-то наши люди хотят, чтобы машина стояла именно за 5 метров до моего офиса, в поле зрения моего лично. Когда принимали решение о ликвидации парковки возле пассажа, мы посчитали, что там останавливается 20 автомобилей. А страдают от этого 20 тысяч. Сейчас я считаю, что этот проект, который начинает местная власть, она как раз и разрешит вот этот круг порочный.